Вівторок в обласній раді обіцяв бути спекотним. О 10-й ранку мала розпочатися чергова сесія. На ній, окрім низки першочергових питань, мало розглянути і клопотання депутатів щодо скасування посади заступника облради. Впередень активісти анонсували аж 4 мітинги. В результаті один нетривалий пікет і сесія облради, яка так і не відбулась. Репортаж Слави Зарубінської та Оксани Святенко. Зранку під стінами обласної ради знов неспокійно. Допоки депутати збираються на чергову сесію, призначену на 10-ту, біля входу вишикувались до півсотні активістів. Частина з них – люди у камуфляжі. Це представники самооборони. В руках вони тримають плакати із закликами до влади не забувати про хлопців, які ризикують життям, захищаючи Україну в зоні АТО. Ми протестуємо проти корупції, проти чиновників при владі. В той час, коли гинуть люди за свободу України, деякі чиновники льють воду на млин Путіна. Допомагають, це як п'ята колона. Інші присутні на мітингу – прихильники люстрації. Вимагали оновлення депутатського складу. Мовляв, вже багато часу минуло, як відбулася революція гідності, а вимог, що висували майданівці, ніхто не виконує. Кажуть, регіонали у складі обласної ради так і залишились, тільки назви фракцій змінили. Це така акція нагадування, просто щоб люди, які там сидять, які мають посади, можливо, це такий заклик до їхньої совісті, можливо, вони захотять самі піти. Якщо ж ні, то майданівські методи нікуди не ділися, ми не забули. І то, що зараз велика кількість наших активістів працює в зоні АТО, вони ж вернуться. І ми знову в повному складі будемо заходити в будь-яке приміщення на Україні і будемо відстоювати те, чого вимагали на Майдані. Свої вимоги активісти виклали у зверненні до керівництва області. Зачитати його на сесії відправили ініціативну групу. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Ініціативна група перед початком чергової 26-ї сесії вимагала у депутатів допомогти хлопцям, які воюють в зоні АТО. Обранці народу кажуть, готові до цього. Як один з варіантів, пропонують голові облради скоротити посаду одного зі своїх заступників – Наталію Солейко. А на зекономлені гроші, а це 250 тисяч гривень на рік, закупити бронежилети. За рахунок цієї чверті мільйону гривень, кінець кінців, ми можемо купити близько 65 бронежилетів 4-го ступеню захисту. Підвищити обороноздатність держави та водночас привести у відповідність штатний розпис за рекомендацією уряду пропонують до півсотні депутатів зі 132. Заступник голови обласної ради повинен бути один, а всього кількість має бути в апараті від 20 до 27 чоловік. У нас, наскільки я знаю, зараз 38 чоловік. Кілька днів тому депутати звернулись до голови облради провести позачергову сесію, де й розглянути це питання. Втім, відповідного розпорядження так і не дочекались, тож вимагали цього на початку чергової сесії. Натомість голова Сергій Свідко не пристав на ініціативу, запідозривши своїх колег у фальшуванні підписів. Безпідставно звинуватили велику кількість депутатів в якомусь фальшуванні. Давайте зробимо просто. Ми голосуванням зараз побачимо, проголосуємо і побачимо, чи є кількість. Ми здали 50 підписів. Хай там одного налякали Боровського, бо в нього контракт закінчується. І він має вас слухати. Це раз. Друге, хай WhatsApp там два рази підписався, хай буде ця підпис недійсна. Але ми дали 50, а мали 44. У нас достатня кількість голосів. Не можна проводити в один день дві сесії. Позачергову, як ви хотіли, і чергову. Бо ми мали на чергове засідання винести дуже важливі питання, питання бюджету. Я розумів, що якщо один день буде дві сесії одночасно, це означає, що сесія буде зірвана. До словесних баталій активно долучались громадські діячі. Озвучуючи проблеми бійців батальйону Вінниччина, закликали депутатів не чіплятися до Солейко. Нас звинувачують в тому, що ми хочемо зробити бардак в місті. Це неправда. Ми хочемо, щоб наш батальйон був забезпечений. І ми це хочемо. Що штат облради треба переглядати, наполягав і губернатор Анатолій Олійник та закликав присутніх не створювати картинки для пропагандистських ЗМІ. От оці всі сьогодні спектаклі, треба подумати, кому вони потрібні.
і кожному дати собі відповідь, де сьогодні Вінницька область буде, в яких засобах масової інформації в першу чергу і в якому ракурсі висвітлено. І якщо ми сьогодні будемо один в одному шукати ворога, ми далеко з вами зайдемо. Повірте. Зрештою, чергова 26-та сесія облради 6-го скликання, якій передувала двогодинна дискусія, так і не розпочалась через відсутність кворуму. Незважаючи на те, що зала була вщент заповнена людьми, зареєструвалися лише 47 депутатів. З огляду на це, голова облради Сергій Свідко розпорядився провести позачергову сесію у суботу 19 липня. Ростислава Зарубінська, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».